чому Марина тут так важлива? Тримаю, бо це її подарунок на мій день народження. Я не знаю, чи ти пам'ятаєшся чи ні. Так. Але це була така рішуча відповідь на мій подарунок на річницю весілля у вигляді лафету, який саме цей лафет привіз цих красунчиків до Львова. А ми, Марина, придумала ініціативу разом з керівництвом нашої фракції. І Іра Геращенко, і Артур Герасимов, і всі депутати фракції, які скинулися на подарунок мені на день народження. Думаю, що це дуже крута ідея. Ми поїхали тоді, коли відвантажували ці вантажівки, артилерійські тягачі для фронту. Ми обрали дуже крутий, з нульовим пробігом, там є 286 міль. Бо вчора, коли відбувся, можливо, найбільший з початку війни ракетна атака на Україну. Цю ніч, коли 10 мільйонів українців провели без світла, і це не перша ніч взимку, без води. Для чого це Путін, цей маньяк, робить? Для того, щоб спробувати зламати наш бойовий дух. А це лише посилює нашу єдність. Це посилює нашу лють, і це примушує нас робити ще більше всього, що ми можемо, для того, щоб наблизити нашу з вами перемогу. І отже, я дуже дякую всім, хто це подарував мені. Зараз ми це будемо дарувати Збройним силам України. Вона піде в дуже круту артилерійську бригаду, і вона вже чекає, ми вже... Коли завозили, це були їх сертифікати, і ми зробили все, щоб... Ну, у них зараз свято. Вони вже дзвонили багато разів. Коли ж, от нарешті нам вдалося це все затягнути в Україну. І думаю, що зараз ворог почує швидкість пересування наших суперової артилерії. Високоточної, надпотужної, 155-го калібру, яка буде швидко пересуватися, рухатися по будь-якому напрямку, по бездоріжжю і швидко, точно і люто бити русню. Слава Збройним силам України!